або ганець, повість. Останні три або чотири ночі, посварившись ущент з дружиною, Ступак ночував у гаражі. Втім, і днював також, бо твердо вирішив не вертатися на свій п'ятий поверх силікатної хрущовки. Якщо так уже виходить, що він там нелюбий і ненависний, що з'явився ліпший, то хай дружина подавиться тою квартирою та милується з новим женихом. Для законного чоловіка шляху туди нема. Все ж він людина з гідністю і проситись не буде. Тим паче, що все його життя, схоже, пішло шкереберть, чого вже бідувати за квартирою. Його безвихідь обрушилося на нього несподівано. Наприкінці зими, коли явно почала конати його фірма, що недавно ще квітувала під назвою «Поштова скринь». Замовлення в Міністерство оборони скінчилися, робітникам перестали платити, і Ступак, плюнувши на нові порядки, звільнився за власним. Думав, трохи відпочине і нагляне щонебудь для себе більш підходяще. Правда, тоді була чимала надія на дружину Людмилу Петрівну, яка працювала бухгалтером в банку. Але, певно, так уже заведено в житті, що де тонко там і рветься, порвалося із Людкою. Несподівано для себе він дізнається, що в той з'явився сторонній залицяльник, і не казна хто, а генеральний директор того ж банку. Звісно, не обійшлося без лайки. Жінка спершу оправдувалася, клялася і божилася. Але коли він дав їй добрячого стусана, зі злістю зізналася, що так, є людина, мужик, не те, що ти, тля. Не можеш прогодувати себе не те, щоб дружиною з дитиною. Тоді Ступак усе зрозумів і, правильно оцінивши ситуацію, взяв піджак і з тріском грюкнув дверима. Все ж він не тля, він людина з характером, до того ж афганець. А якщо інколи зайвину вип'є, то нині хто не п'є? Хворий або кому не дають, хто не має, завіщо? Воно, правда, останнім часом він таки не мав, за що випити. Це його металічний, колись із залізних листів зварений гараж притулився на краю міського подвір'я біля рядка молодих липок поряд з шістьома іншими такими же тимчасовими спорудами для автомашин. Гаражі ті простояли тут років, мов, 10, але недавно виявилося, що незаконно надійшла постанова їх знести. Тобто як? – спитали їхні власники, і не одержавши путньої відповіді, вирішили, ось вам, викусьте, зносити не будемо. На диво від них поки що відчепилися, перестали наклеювати грізні оголошення на ржавих дверях. Гаражники було подумали, що перемогли, коли нате вам на початку літа всіх викликали в податкову інспекцію, де виписали податок і штраф. Штраф був чималий, та гаражники-пенсіонери, дочекавшись пенсії, мусили все заплатити. Ступак же вдруге сказав «викусіть». У нього давно вже не було грошей на те, що на штраф, а на кухоль пива, щоб захмеліти зранку. Трошки збоку від гаражів за липками містилася дитяча пісочниця та альтанка з поламаною підлогою. Взагалі порожні весь день, бо діти в прилеглих будинках, здається, повиростали вже, а нових не народжувалося. І лише надвечір чи на початку ночі там з'являлась яка-небудь зграя підлітків з поблизького ВТУ чи сусідньої школи, які випивали і палили, а може і кололися, частенько з дівчатами, що на рівні з хлопцями, реготали і матюкалися, ніскільки не зважаючи на рідких дорослих біля гаражів. Якось не стерпівши їхнього гвалту, Ступак спробував їх угамувати, пообіцяв викликати міліцію. В альтанці трохи стих, а з темряви долетів молодий басок. Думаєш, залізо, то
котрий зайнявся таким жахливим полум'ям, що розтопився асфальт на дорозі. Тоді він добряче шуганув зі злості молоду зграю, хоч і подумав, що те сусідство може для нього кепсько скінчитися. Не згорів в Афгані, спалять чого доброго на подвір'ї. Втім, то була скоріше пуста балаканина. Ніхто, мабуть, не збирався його палити в гаражі, і все обійшлося. Він притерпівся до гаража, не таке цабе, щоб щоночі спати на м'якій канапі під білими простирадлами. Та якби ж ото гроші були, якось непомітно і хутко розійшлися ті 800 баксів, що вторгували навесні за свій 412-й москвич з цього саме гаража. Тоді, здавалося, 800 баксів надовго вистачить. Усе ж то були немалі гроші. Так само гадали і приятелі-сусіди, що вечорами присідали в його порожнілому гаражі до застелення газеткою, пронятою мазутом, табуретки. Сусіди взагалі були непогані люди. Вони і підбили його розлучитися з забридлим москвичем і все підохочували відважитися на іномарку, які тоді стали з'являтися у дворі. Звичайно, він був не проти того, щоб пересісти на «Опель» чи «Мерседес», і вже приглядався до них на вулиці, та сталося так, що його бакси скінчилися раніше, ніж він вибрав уподобану модель. До того, що залишилося, треба було добре докласти, але докладати не було звідки, а до дружини не хотілося потикатися. Тоді він плюнув на всі іномарки разом і на останні 10 баксів купив дві півлітрівки, якусь закусь і справив поминки по своєму наміру. Зрештою, можна було прожити і без машини. Менше клопоту і вільніше стало в гаражі. Одначе це тільки здавалося, без грошей прожити було неможливо. І в цьому він незабаром переконався. Інколи над вечірком чи у свята біля гаражів збиралися їх власники. Розчиняли двері і починали форпатися в двигунах, чи перебирали майно в багажниках, або, перекурюючи на подвір'ї, починали неспішні балачки про прикрі несправності своїх запорожців чи про бензин після досить задовгого періоду бензинового дефіциту, той нарешті з'явився на заправках, але ціни на нього так застрибали вгору, що аж михтіло в очах. Правда, стопака те вже мало цікавило, бензин був йому непотрібний, той клопіт його не займав, його займало інше. Коли скінчиться це безладдя, безробіття, безгрошів'я, коли він дужий, у соку ще мужик, матиме працю і стане заробляти на життя? Моложавий доцент Мінкевич, що їздив на нічогенькій собі сімці, глибокодумно доводив, що причина всього в енергетичній кризі, що треба шукати альтернативні джерела забезпечення нафтою, але усе упирається в реакційне керівництво, яке зорієнтоване лише на схід. Сазон Іванович, сивий ветеран з другого кінця гаражів, на те запально перечив, що всі біди в розвалі великої могутньої держави під назвою Радянський Союз. Його сусіда, також пенсіонер, якого вони звали трохи зневажливо Плішка, за його лисину на потилиці, звичайно, говорив мало, але завжди ніби забивав цвях. За кого голосували, того й одержали. Кращого не заслужили. Кремезний Плішка знав, за кого голосували сусіди. Проте давно вже позізнавалися один одному у ступака за табуреткою. Знав той ступак, бо сам голосував за того ж. Тепер на кого було нарікати, спершу він сумнівався у власному виборі і все думав, справи в державі як-небудь покращують. Але минав час, а справи катастрофічно гіршили. Ті, що крали, стали красти більше, а головне – на законній підставі. За містом, мов на дріжджах, росли дачі-палаци. Робочих звільняли, бо заводи поштові скриньки спинялися одразу.
Примітка: загін міліції особливого призначення. Всіх тих спецслужб, які аж кишили на вулицях столиці. Доведений з голоднечі до відчаю, Ступак пішов за допомогою до керівника товариства афганців, але той лише розвів руками, що я можу. Грошей у мене нема, але ж він по телевізору все говорить, що воїнам-афганцям треба помагати. От хай він і допоможе, якщо так говорить, відповів керівник. Ступак прикрутив до піджака свій орден і пішов у резиденцію палац, але там його на порозі спинила охорона. Як він не доводив їй, що і орденоносець, і поранений, пройти всередину не дали. Він облаяв їх, а заодно їхнього владаря, і поплентався додому. Усе спорожнілий гараж. Усе якось терпів би, якби ж кожного дня не хотілося їсти. У своєму дворі серед знайомих і незнайомих він, однак, мовчав. За життя він не звик висловлюватись, особливо щодо влади. Знав, краще язик тримати за зубами. Так змалку навчав його батько. Навчали в комсомолі, потім у війську і в партії, з якої він, вважай, вибув пам'ятної осені 91-го. Партквиток, правда, тоді не спалив, сунув під білизну в жінчині шафі. Хай лежить, мабуть, лежить і тепер. Одного разу він добряче набрався з хлопцями на сороковинах, інваліда, також афганця, що допори згорів від горілки. І вночі ледве добрів до свого житла. Вранці прокинувся, почувався надто паскудно, боліли голова і серце, зовсім не хотілося жити. Якось, дочекавшись, поки розвиднє, підвівся, проладнав під стелею петлю з капроного буксира. На середину гаража посунув табуретку. Тільки хотів стати на неї, як у двері тихо постукали. І він зрозумів, то був хтось зі своїх. Відштурхнувши в бік табуретку, розчинив двері. Навпроти стояв сусіда, молодий хлопець, Олексій. Питав струбцину затиснути шарнір. Ступак змушений був податися у свої темні закутки шукати струбцину. Стоячи на середині гаража, Олексій спитався, а для чого це вірьовка у вас? Так, прив'язував щось, збрехав господар за могильним голосом, ніби повертаючись з того світу. Після, коли хлопець пішов, попередня рішучість його і зовсім зникла. Залишилася тільки безмежна прикрість. Розплющеними очима він провалявся півдня на розкладачці, а за тим побрів до пивної ядки, де довго чекав на першого знайомого. Ледве дожив той день до вечора. Сам Ступак був людиною мовчазною, але слухати розмови інших любив, особливо якщо йшлося про політику, від якої тепер залежало все. Та ще від такої політики, у котрій переважали не стільки розум і розсудливість, скільки цинічний валт. Безчинствувала влада, безчинствував криміналітет, який множився звірів, від якого в простій людині не було продиху. Днями в сусідньому дворі з-під самого вікна украли, правда, не новий, уже БМВ, тільки-но пригнаний з Німеччини. Незважаючи на занадто вже розкішний алярм, котрий господар демонстрував цілий вечір, даючи зрозуміти, що не варто красти, бо от як загуде заголосить, але не заголосив, і ніхто не почув, як машину вигнали з подвір'я, яка назавжди зникла. Люди казали, міліція, хто ж ще так уміє? Може, і міліція, думав Ступак, у пенсіонера з сусіднього будинку саме міліція знайшла украдений взимку «Жигуль», але номери виявилися перебитими, кузов перефарбований, і машину господарю не віддали. У міліції, бачите, з'явився сумнів. Після того, як машина півроку простояла в міліцейському дворі, той сумнів зник, але мало чого зосталося і від машини. Розкуркулили дощенту. Стояв голий.
хіба інколи випадково, але тоді кожного разу нервував і засмучувався, аж лаятись кортіло. Газети брехали так нахабно, як не брехали ніколи раніше при совєтах. Крім того, в кожному числі укази, декрети, закони, безліч поправок до попередніх законів і до попередніх поправок. Нескінченні виступи самого, від яких тягнуло блювати. Все указував, вимагав, грозився і підманював. Як колись політруки у війську, як у тому ж Афгані. Що той початківець-міліціонер, який допхався до влади, не накомандувавшись у поліцейській службі, і тепер зганяв свій командирський свербіж, і як не дивно, те багато кому подобалося. Пенсіонери, колишні військові, відставники, мов зачаровані, читали всі його виступи в газетах, всі його декрети, і навряд, що розуміючи їх пустодзвонному багатослів'ї, схвалювали, може, порядок не веде, було їх незмінним аргументом. Хоч який їм потрібен порядок у безправній країні, було невідомо. Ледве чи вони те розуміли самі. Кілька разів Ступак пробував його слухати по телевізору, але не міг витерпіти і 5 хвилин. Сподом душі, чуючи фальш його пихливих слів, і лише дивувався, як цього не відчували інші, хоча б його дружина. Варто було Ступаку серед його виступу ткнути пальцем в якийсь інший сенсор, перемикаючи на інший канал, як вона кидалася до телевізора і вертала все назад. І дружина, і її молодша сестра ладні були із замилуванням дивитися і слухати його хоч до ранку. А на Ступакові докори, звичайно, відповідали, як можна нехтувати таким виступом цього інтелігентного, видного сексуального чоловіка. Вони просто мліли від одного лише вигляду його завжди старанно поголеного, напомадженого обличчя із загадковим, майже соколиним поглядом, тугими щелепами і вилицею копилом, що лізла вперед з екрана. Такі хвилини Ступак готовий був зненавидіти весь жіночий рід, не тільки власну жінку. Його ж він уже давно ненавидів, нутром чуючи його фальшиву сутність, дешеве акторство, розраховане на дурнів або негідників. А коли він їздив по місту, рух на вулицях завмирав. Даїшники перемикали світлофори і з палками вискакували на перехресть зганяти тих, що загаялися зникнути з дороги. Це дерев'яніло на Бруківці, мов у чеканні кінця світу, коли здалеку шалено вилітали 3-4 чорні автомобілі виступом вправо або виступом вліво, і слідом за міліцейською блимовкою на великій швидкості мчали далі. Скрізь на їхній дорозі кидалися до тротуарів автомобілі приватників, чи як їх звикло називали автоаматорів. Якось Ступак забарився в такий момент зупинитися зі своїм москвичем, бо не було як приткнутися до тротуару, де стояли автобуси. Як даїшник шулікою накинувся на нього, облаяв, відібрав документи, за якими після довелося походити в їхню контору. Оглядівшись і зрозумівши нарешті, кого вибрали, мужики стали докоряти один одного за свій нерозумний вибір. З таким самим правом міг докорити себе і Ступак. Він також голосував за цього хижого міліціонера. Але як було не голосувати чи голосувати за його суперника, як дехто казав, за націоналіста, той, може, був і непоганий хлопець, учений, але щоб він зробив з цим задушеним народом, який вмів лише пити, ледарювати і красти, який наполовину складався з комуністів та комсомольців, а другою половиною обслуговував КДБ. А ще той оголосив, що узаконить приватну власність та введе обов'язковою національну мову, яку майже всі забули. І в місті, і в селі Ступак почав одне відвикати, що в війську хоч...
за що його так і дражнили в роті трапка. Тільки не відчувся від сільської, в основному заговорив, як і всі в місті російською, як цей учений націоналіст збирається всіх переучувати назад по сільському. Ні, на це Ступак був незгідний. Хай вже сільські батьки договорюють свій вік, як вміють, він же залишиться при міській мові, як начальство, як всі навколо. Знов же мітингові погрози комуністам, номенклатурщикам та кадебістам. Саме перед тим Ступака прийняли в партію. З'явилися деякі можливості, і він свідомо проголосував за міліціонера, також комуніста. Правда, тоді, слабенько посподівавшись, що, може, того ще і не виберуть, але, отже, вибрали на свою голову. Десь посередині літа, коли його особливо допекли злидні, надумав з'їздити в село до батька. Якраз у той бік їхав на своєму запорожці сусід Плішка. Взявся підвести. Виїхали раненько, по холодку на вулицях було ще вільно від автомобілів. Запорожець Плішки незвикло торохтів двигуном, здавалося, ось-ось піде в розкидь і розвалиться, але не розвалився. Жваво котив по шосе. За міською межею на роздоріжжі вперлися в шлагбаум. ДАІ. Перевірка документів. Усе одно, як колись в Афгані. Але там ішла війна, а тут похмурі збесоння хлопці в камуфляжі з автоматами на грудях причепливо оглянули Плішкові права, зазирнули в салон і в багажник спереду. Плішка несподівано для свого віку і, певно, всупереч характеру, почав листиво белькотіти щось, ніби підлизуватись, наче був винний. Ступак же відчував лише злість, коли ці молокососи в'їдлова з-під лоба оглядали його запасника-афганця, відзначеного бойовими нагородами. То вони такі? Чи стрельнули вони з тих автоматів хоч раз по живій людині? Роздратовано думав він. Пізніше, вже в дорозі, мабуть, розм'якнувши на КПП, Плішка почав скаржитись, як важко жити. На свою робочу пенсію треба ще утримувати дочку з онуками, яка 2 роки ніде не працює. На схилі віку, замість того, щоб забивати в доміно чи сидіти з вудкою над річкою, він змушений лагодити чужі машини, відбивати пальці на кузовному ремонті. Бо все ж деякий приварок для дочки та онуків. Зрештою, в цьому сенсі Плішка не був винятком. Нині багато молодих жило на жебрацькі пенсії батьків. Ступак, їдучи в село, також сподівався чим-небудь поживитися від батька. Він розслаблено сидів поряд із зосередженим у дорозі Плішкою, і коли той замовк, почав говорити сам. Хотіло поговорити, розповісти про своє наболіле. Там, біля гаражів, цьому Плішці було ніколи вислуховувати когось. Тут же нікуди не дінець, буде слухати, думав Ступак. Кажу їм там у військкоматі, що я не сам туди напросився. Мене послали виконувати інтернаціональний обов'язок. А що мені за це виконання? Краще б ти його не виконував, не дуже ласкаво зазначив Плішка. Як це не виконував? А так, більше користі було б. Кому користі, чогось не міг зрозуміти Ступак? Якби не ми, душмани захопили б Афган, а нащо їм захоплювати? Він і так їх, а американці? Вони б хутко сіли на наші кордони. І хай би сиділи, нам що до того? Ну, знаєш, почав розпалюватися Ступак. Йому було незрозуміле заперечення сусіда, з таким він ще не стикався. А тепер ця Чечня, спокійно продовжував Плішка. В Афгані інтернаціоналісти, в Чечні федерали. А все наша молодь гине. Навіщо її гробити? Міркував Плішка, роз'їхавшись із трактором, який волік за собою вихлясти причіп. Чечню наших не посилають, а то б я, мабуть, з'їхав, сказав Ступак, від житухи такої. Ну і дурень, просто від.
іншої думки. Що то різні покоління? Хоча Плещці що? Він отримує пенсію, а що йде, отримує ступак. Він добре випив тоді у батька, який жив одинаком нетягою в крайній від лісу хатині. Та й усього в селі зосталося 4 хати, в яких скрипіли самотні старі. Корови у батька давно не було, не було навіть жодної курки. Та й навіщо? У дорозі за огорожею росло кілька борзин бульби, хліб привозили в сусіднє село. За околицею давали по 2 хлібини на тиждень, старому вистачало, і він не скаржився. Коли приїхав син, сходив до сусіда Петрика, приніс пляшку самогонки, затим пришкандибав і сам посивілий, зігнутий Петрок. Старі немічні, однак непогано випили з молодим, не спиняючи свого не дуже розумного старечого базікання, коли кожен тягнув своє, не слухаючи іншого. Батько захотів, певно, похвалитися перед сусідом і спитав у сина, завіщо йому дали орден, такий же, як і він одержав за партизанство, червоні зірки. Ступак без особливого пожвавлення почав розповідати. Та під Кандагаром було. Їхали на марші з батальйоном Кравцова. Тільки-но колона втягнулася в зеленку, ну, духи і взялися лупити. Передній БТР відразу полахнув, загорівся. Хлопці, мов горох у канаву. А я, знаєте, спершу заборився. Не встиг вискочити, втретім їхав. А як оговтався, зумів пізно. Духи смалять, а у нас установка «Град» стоїть покинута. Після виявилося, першого номера вбило, а другий втік. Ну, я за установку. Антипенко також підскочив, став помагати. Як урізали ми по зеленці, так ті духи хто куди. Враз викорили щагарників. Вони в кишлак, звичайно, а ми туди перенесли вогонь. Та й з кулеметів ще, із зеніток. Тільки віддувалів пил хмарою до неба. Потім тиждень неможливо було через кишлак проскочити, так смерділо, хоч протигаз одягай. Трупи людей та скотини. О, так і ми ж цей, у продовження синової оповіді, заговорив сп'янілий батько. У партизанах. Лежимо в грязькому болоті в засаді. Лежимо і лежимо, нікого на дорозі нема. Лише комарі гудуть, аж дивимось, їдуть німецько-фашистські загарбники на фурманках. На передній німець гармонію в руках тримає, грає чи що, але, певно, не грав, так їхав. Ну, тут ми і врізали. Я, чи знаєш, зручним кулеметом був, то як лупанув ті канави, а в канаві також кулемет розвернули та по нас, а ми по них. А тим часом ззаду ще колона їхня прийшла. Ну, на допомогу. Наші дропанули. А я ж не знав, що дропанули. То січу їх по канаві зі свого дегтяра. Ну і вибив. І тоді наші вернулися по одному. Командир Денисенко вернув. Ну і за оте мені через півроку орден тієї ж червоної зірки, як належить. Оце герої. В одній сім'ї батько і син. П'єнувато дивувався Петрок. А що ж, не його мати. Буде війна, знову підемо. Проти німецько-фашистських, чеченських, американських загарбників. НАТО, он пре на схід. Батько зовсім сп'янів, син поклав його на пом'яте без простирадла ліжко, сам вийшов на подвір'я подихати свіжим сільським повітрям. Плутана ця справа. Війна, думав він, користі з неї, як кіт наплакав, за пролиту кров безглузді пільги, як у цих старих безплатний проїзд у межах району. Куди вже їм їхати, хіба на кладовище? Із села ступав привіз десяток позичених у сусідки яєць, шматок зірклого торішнього сала і думав, у кого розжитися на хліб. Знову доведеться просити у Плішки.
нависало пекуче сонце. Ступак тоді пробував зачинятися, але ставало ще гірше, і він мусив замикати гараж і куди-небудь волоктися. Якось у неділю, прибрівши до проспекту в центрі міста, згледів там щось незвичайне, небувале для вихідного дня видовище. Найперше віддаля ще вчулися шум, гомін, рух сили селенної людей, що суцільним плином рухались у напрямку центральної площі, несучи якісь лозунги. Вітер угорі метляв біло-червоно-білі стяги, море стягів аж до кінця колони, яка ховалася за перегином вулиць. Початок цієї процесії вже минув провулок, де появився ступак, і хто там усіх вів, не було видно. Обабіч же процесію оточували міліціонери. Одні з них стояли в нерівних рядах, інші, мабуть, начальство, бігали, метушилися у своєму міліцейському клопоті. Ступак спершу дивовижно зупинився, вражений видовищем, а затим несподівана хвиля збудження підхопила його з тротуару і винесла до людей. Молодий міліціонер на краю тротуару спробував заступити дорогу, та ступак плечем рішуче відштовхнув його і вийшов на асфальт до всіх. Поруч на всю ширину вулиці йшли і молоді, і старі, і середнього віку чоловіки з жінками і дівчатами. Обличчя у всіх були приємно святковими, без звичної повсякденної похмурості чи навіть нерідкої по часі жорсткості. Вражала велика кількість національних прапорів, які над людськими головами полоскав свіженький ранковий вітерець. Трохи менше було плакатів з різними написами, зробленими деякі професійно, а більше не дуже вмілими руками. Ступак, позиравшись, прочитав ті, що були ближче. «Білорусь в Європу! Ні більшовикам! Міліцейське опудало в Мінське море!» Якраз над його головою хитливо колихався лозунг-плакат, що ніс молодий хлопець у джинсові безрукавці з безлічю кишеньок. «Ми хочемо їсти!» Це було якраз під настрій ступаку. Він також був голоднуватий зранку, хотів їсти і не мав у кишені жодного зайця. І він пішов разом з усіма, не дуже спритно ступаючи в безладному натовпі, намагаючись не наткнутися на когось попереду, не наступити на чиїсь каблуки. Грандіозна суголосність людського натовпу надавала відчуття ладу і впевненості. Здавалося, такою ось силою вони доможуться чого хочеш. А чого домагалися, видно було з численних плакатів над головами. Хто міг відмовити в законності тих домагань? Хто міг спинити цей багатотисячний потік городян? Але невдовзі потік чомусь уповільнив ходу, що далі, то більше люди почали спинятись. Частина передніх скупчилася щільніше. Рух почав завмирати, і було невідомо чому. Почулися вигуки незгоди чи, може, протесту, і тоді ступак здогадався, в чому справа. Стараючися не штурхати інших, він рушив наперед, минаючи найбільш щільні гурти. В одному місці пробіг по тротуару під носом у заклопотаних спітнілих міліціонерів, які також напружено вглядалися наперед. І тоді йому стало видко перешкоду. Похід уперся в щільні, мов спресовані три шереги з мопу, що від стіни до стіни будівель витягнувся поперек проспект. Він ще трохи пропхався наперед, щоб краще бачити, що там діється. Однак видно було все ж небагато. Чувся гомін, мабуть, керівники цього походу сперечалися з огрядним міліцейським полковником, що незрозуміло хрипів розтруб мегафону. За ним завмерла стіна з мопівців. Лискучі щити біля ніг, шоломи-скафандри на головах, груди усіх розпирали бронежилети, у кожного чорна палиця в правій руці. Але що були ці цуцики перед об'єднаною силою тисяч окрилених однією метою своєї правди? Їх можна було зіпхнути в одну хвилину. Хтось навіть і гукнув з натовпу щось на зрадь.
клином, розсікаючи натовп, врізався загін змопівців у касках із їх щитами. Ці відразу почали працювати довгелезними чорними палицями, молотити всіх без розбору, хто траплявся їм під руки. Натовп колихнувся в один бік, у другий, дехто кинувся назад під стіну будинку поштамту, але і там вже невідомо, звідки взялися змопівці. Чи не з дверей поштамту? Незабаром їх стало, здалося, не менше, ніж демонстрантів. Вони розтинали натовп на частки і били, мотлошили, валили на асфальт людей, чоловіків і жінок, хапали, бугали стяги і плакати, якими дехто спробував від них боронитись. Над вулицею прокотився безладний галас, лемент, жіночий плач перемішувався з розпачливою чоловічою лайкою, і невідомо було, хто лаявся, схоже, і ті, і ті. Після хвилини збентеженості ступак зрозумів, що треба звідси рвати кігті. Та, мабуть, зрозумів те запізно. Перший удар гумовою палицею по спині змусив його хитнутись. Він спотикнувся об когось, хто вже лежав на асфальті, але утримався, не впав, і встиг озирнутися на того, хто його швернув. З-за вигнутого плексигласового козирка в нього втупилося зачервоніле від поту обличчя молодого змопівця. У ту мить новий удар по плечі змусив його аж присісти від болю. Рятуючись, він головою вперед кинувся крізь поріділий натовп геть від цих убивць. Але, мабуть, він загаявся, упустив момент, і на нього накинулося троє чи більше в касках, щоб врятуватися. Він з усієї сили штурханув найближчого зі щитом, який з металічним брязкотом полетів додолу. Ступак, що й духу, рванув по вулиці далі, через плутаний у бійці змонівський шерет на сусідню вулицю. Спершу він біг, чуючи, як там ззаду лементує, виє й лається. Недавно ще така малозвучна процесія, і десь за сквером ревуть двигуни міліцейських камазів, що, мабуть, підвозять підкріплення з мопу, чи відвозять схоплених і побитих. Поряд обминув його молодий довгов'язий хлопець у білій скривавленій сорочці, який, озираючись, збуджено промовляв: «Шакали, шакали, шакали», – сказав собі в думках ступак, прямуючи слідом по тротуару. За ними, однак, чомусь не гналися, і він пішов повільніше. Поруч бігли ще люди, що вирвалися з тої пастки. Хтось із рідких стрічних сполохано питався, стоячи під обдертою стіною: «Що там? Що?» «Іди, подивись», – злісно кинув ступак пенсіонеру з рядами кольорових планок на борті потертого піджака. Надто боліло плече, він ледь і ворушив рукою, думалося, чи не поламали вони йому кості. Трохи втім заспокоюючись, дворами і пустками нарешті добрів до свого подвір'я. На щастя, біля гаражів не було нікого. Видно, гаражники зранку роз'їхалися по своїх дачах-городах. Ступак одноруч ледо дімкнув внутрішній замок і, защебнувшись, улігся на свою розкладачку. Саме час було розслаблено зітхнути і застогнати. Так боліло плече. Але він утримався при думці, що його можуть почути, і тільки подумки вилився. Усе ж, мабуть, його там згледіли. Може, хтось зі знайомих, і хоча він утік, знайти було неважко. Він знав, що у них все на обліку, всі адреси і прикмети, свідки, стукачі, сексоти, хіба від них сховаюсь? Тихо перевертаючись від болю на рипливій розкладачці при зачинених дверях, він услуховувався в кожен звук шерех з надвору. Чув, як приїхав на старій Волзі і відчиняв свій гараж Сазон. Охочіше ступак учув би тріскотливий звук двигуна запорожця плішки. Але того не було. Може, заночує на городі. Що робити далі, було невідомо. Мабуть, у гаражі довго не всидиш, понуро думав ступак. З'їхати на село чи що? Але щоб з'їхати, потрібні гроші. Хоч би на квиток. Знову ж, якщо будуть шукати, то знайдуть і на селі. Ці все можуть. Щодо пошуку, вони майстри, яких...
Півроку вели слідство, перетрясли казарму, перетягали всіх у хитрий будиночок контрозвідки, а знайшли, приперли, то сам зізнався. Першорічник з Мордовії образився на старшину і надряпав ті два слова на свою голову. Все ж якось Ступак перебув ту ніч, спав тривожним сном підбитого птаха, то засинав, то прокидався, намагаючись якнайзручніше влаштувати болючу руку. Душу обпікала кривда і злість. Що ще діється? Завіщо? Що він порушив? Кому завдав шкоди? За що його хотіли скалічити? Зацідили по тому самому плечі, де ще з'яяв слід рубець від душманської кулі. Але ж ці не душмани, ці ж свої, хто ж їх так нацькував на мирний народ, чому вони стали карателями? Про те, хто нацькував, було відомо. У цій країні все добре і погане робилося за командою однієї людини. Все залежало від неї. Прокинувшись якось перед світанком, зголоднілий, змучений від болю в плечі, Ступак раптом утямив, що її треба вбити. Як зробити це, він ще не знав. Навіть не міг собі уявити. Певно, для цього найперше треба мати зброю чи якусь вибухівку. Але де її взяти? Від зброї залежав і спосіб теракту. Отже, насамперед потрібна зброя. Хоча б пістолет, або найкраще автомат. Автомат Калашнікова, з яким він воював в Афгані. Ступак вперше пошкодував, що 7 літ назад приїхав з Афгану з порожніми руками. Хоча в цій справі там було суворо, вимагали підписку, що нічого не везеш. Та хлопці везли пістолет чи гранату. Він не наважився, думав, навіщо. Він не збирався стати кілером. Він повертався на свою рідну поштову скриньку, де виробляв якісь штуковини для ракет чи для космосу. Але поштова скринька накрилася одним місцем, і він став безробітним афганцем. От собача доля. Ну і хай, лежачи на своїй розкладачці, непевно думав Ступак. Кілер принаймні звучить, а то тля. Я тобі не тля, ти ще узнаєш, хто я. Не те, що ці демократи. Наладнали фест, вийшли, мов, до костьолу. Бракувало музики, а він на них, цих двоногих шакалів у броні, дали аж пил закурів. Відлупили, розігнали, похапали. Тепер будуть ходити до прокурора, виправдовуватись, ніби прокурор не заодно з ними. Та прокурор, може, сам лупив зі щитом у жилеті. А що, під ковпаком не видно, не впізнаєш, хто тебе нівечив. Усі вони одне кодло. Ні, так не здобудеш нічого, треба його стрельнути. А тоді чи пан, чи пропав, чим так гаснути в смердючому гаражі? А тоді чи пан, чи пропав, чим так гаснути в смердючому гаражі, здохнеш і нехутко здогадаються, що помер, як та бабуся з першого поверху, що 3 дні пролежала в зачиненій квартирі, поки сусіди не почув. Так, йому дуже потрібна зброя, але передусім, мабуть, треба було знайти грошей. Без грошей ти ні біса не зробиш, самодіяльний кілер-одинак, невесело думав Ступак у ранішньому гаражному півмору. Рішення, однак, було прийнято, і він не любив міняти своїх навіть і найризикованіших рішень. Такий вже був характер. З тої ранішньої хвилини у нього з'явилася мета, що стало його невідчепним клопотом. Він ще лежав у дрімоті, коли з надвору почувся негучний металічний брязкіт поблизу, і Ступак, зачекавши, розчинив двері. Трохи осторонь стояла сімка доцента Мінкевич, яку той збирався загнати в гараж. З цим інтелігентом у Ступака не було ніякої дружби, бо той тримався на відстані від інших, особливо ні з ким не товаришував, рідко коли йшов на розмови. І повсякчас кудись спішив. Сімка його завжди була чистенька, мов, свіжовимита, хоча вже і не нова, та й сам Мінкевич завсігди виглядав за сучасною модою, з коротко підстриженою борідкою, в окулярах, з тонкою оправою. Він зирнув на Ступака і привітався.
Гаманець. На півлітера? Треба більше. Баксів 500, відважно промовив Ступак, аж здивувавшись своїй відвазі. Ого, що роздивувався доцент, у мене зарплата 30 баксів у місяць. Погано живете, понуро зазначив Ступак. А може знаєте, кому гараж можна б загнати? Мінкевич знизав плечима. Дайте оголошення в газету, тепер там прірва оголошень. Чи спитайте у Волинця, він же займається автобізнесом. Волинця Ступак трохи знав, той жив у сусідньому будинку. Недавно закінчив євроремонт квартири, під яку відкупив ледве не весь поверх замизганої хрущовки. Тепер милуватися на його дзеркальні з медовим вилискуванням вікна в дюралових рамах збирався весь двір. Внизу біля під'їзду частенько стояли «Вольво», «БМВ» та «Мерседеси», нерідко з закордонними номерами. Це був типовий новий білорус, і Мінкевич мав рацію. Гараж варто було пропонувати Волинцю. Але зловити цього бізнесмена було непросто. Його БМВ біля під'їзду не було видко. До квартири ж Ступак не пішов. Казав, там завжди охорона. Тож він присів на лаву навпроти дюралових вікон багатія, трохи зачекав. Рука все боліла, хоч і не так, як учора. Рухати нею Ступак поки що остерігався і, зігнувши, обережно тримав під полою покинутого на плечі пінжака. Коли на подвір'ї зачастили ранкові перехожі, неохоче підвівся і подибав до своїх гаражів. Тут, як завжди вранці, вже появився Плішка, заходився лагодити примхливого запорожця. «Що це в тебе?» – кивнув він на руку, привітавшись. «Та так, упав під чаркою». А те Ступак не відповів, він не хотів нікому розказувати про вчорашнє, стерігся, якби сьогодні не трапилося продовження того вчора. Раз у раз він поглядав на подвір'я, щоб одразу зауважити, коли там з'явиться міліцейський УАЗик. Але міліції поки що не було, а Плішка, зігнувшись над задом запорожця, колупався в двигуні. «Що, помпа?» – поспівчував Ступак. «Та помпа, хай би вона згоріла». «Котре вже», – сказав Плішка, озирнувшись, тихше зауважив. «Чув, що вчора на проспекті було». «А що?» – простодушно спитав Ступак. «Кажуть, льодове побоїш, мінчан зі псами рицарями». «Он як? Уяви, 1500 змопу та міліція, та внутрішні війська, сила». Цей Плішка завжди починав так, начебто на боці влади. Міг навіть матюкнути демократів, але своє справжнє ставлення запасав на кінець. Прихилившись до крила автомобілю, озирнувся і нагучно повідомив. Кажуть, сам лупив палицею під каскою змопівця. От хижак, хижак, мимохідь погодився Ступак. Власного ставлення до того він розкривати не хотів. Усе ж повідомлення Плішки зворушило Ступака, спершу він навіть не повірив у нього, але затим, поміркувавши, подумав, а може і правда? Від цього можна було чекати всього, і вельми навіть можливо, що найбільшою насолодою для нього було самому взяти участь в ефективній поліцейській акції, відчути азарт розправи, як хижак над своєю жертвою. Ступакові навіть здалося, що той, хто лупив його на пораненому плечі, міг бути якраз самим. Краєм ока він навіть угледів схожого за звірілими очима вусатого, хоча вусатих там було багато. Залишивши Плішку біля його запорожця, Ступак пішов двором до сусіднього будинку і ще здалеку побачив там чорне БМВ біля другого під'їзду. Він пришвидшив крок, справді то була машина Волинця, а біля неї сам господар, який тільки-но вийшов з дверей. Це була моложава ще людина в дорогому двобортному костюмі, при довжелезній кроватці. Він поклав на заднє сидіння кейс і розчиняв передні дверці. За кермом чекав молодий шофер з бичачою шиєю і вистриженою потилицею. «Можна вас на хвилинку?» – гукнув Ступак. Волинець з незадоволеним виразом обличчя притримав дверці, Ступак підійшов ближче і стримано привітався.